Вітаю! Про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Оріхівському напрямку. Зокрема, намагаються просунутися поблизу Малої Токмачки. Про це повідомляють в Генштабі. Втім, росіяни зменшили кількість особового складу, який штурмує наші позиції – до 2-3 осіб. Крім того, більше не використовують броньовану техніку, а пересуваються тільки пішки, розповів пресофіцер бригади «Червона калина» Нацгвардії України Микола Коваль. Понад 1500 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Внаслідок обстрілу села Варварівка Пологівського району травмувалися 45-річний чоловік та 74-річна жінка. Про це повідомили в Нацполіції. Загалом військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. FPV-дрони та мавіки різних модифікацій, реби, протимінні чобути та старлінки передали бійцям на запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ЗУВА Іван Федоров. Також, за його словами, військові отримали прилади нічного бачення та бойові частини для дронів. 90 бійців повернули в Україну з російського полону 25 червня. Це, зокрема, нацгвардійці, прикордонники, бійці військово-морських сил, ЗСУ та ТРО. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед тих, хто повернувся з полону, і 11 жителів Запорізької області, сказав начальник ЗУВА Іван Федоров. Готував удари по запорізькій ППО. Контррозвідка СБУ затримала чоловіка, який намагався виявити і передати агресору точні координати зенітно-ракетних комплексів ППО. Також відстежував маршрут та орієнтовну кількість військової техніки ЗСУ, що рухалась у напрямку передової. За даними відомства, росіяни хотіли використати інформацію для планування ракетно-дронових ударів, а також для підготовки бойових операцій на запорізькому напрямку. Відтепер за держзраду фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Моторбанк, який належав екс-президенту Мотор Січі В'ячеславу Богуслаєву, став державним. Про це повідомила у Фейсбук заступниця міністра юстиції Інна Богатих. Нагадаю, 18 квітня Вищий антикорупційний суд задовільнив позов Міністерства юстиції про стягнення у дохід держави активів екс-президента Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва та колишнього топ-менеджера компанії Петра Кононенка. Моторбанк стане 7-м державним банком. У Запоріжжі почали відновлювати багатоповерхівку, в яку торік, 18 жовтня, влучила російська ракета. Тоді загинуло 5 людей, десятки осель були зруйновані. Як повідомив начальник ЗУВА Іван Федоров, відновлюватимуть будинок за рахунок обласного бюджету та державної субвенції на загальну суму 119 мільйонів гривень. Нині тривають демонтажні роботи. Пляжі відкрили, а купатись зась. Через високий ризик інфекційних захворювань у Запоріжжі не рекомендують купатись в річці Дніпро. Про це повідомив завідуючий відділення епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Савін. За його словами, у воді зафіксовано перевищення лактозопозитивної палички у 20 разів, також у 2 рази перевищення з біохімії, а в піску у 2-3 рази відхилення по кишковій паличці. Ленін за понад 10 мільйонів гривень. У Запоріжжі виставили на продаж пам'ятник Леніну вагою у понад 12 тонн, який демонтували в 2016 році. Разом із ним також продають 4 бронзові скульптури та літери, які раніше були на монументі. Їхня стартова ціна – понад 10 мільйонів гривень. Відповідний аукціон розмістили на платформі «Прозора продажі». Курортний сезон провалено. Окупанти зруйнували рекреаційну інфраструктуру Азовського узбережжя і рекламують мешканцям курорти Кавказу. Про це повідомляє начальник ЗУВА Іван Федоров. За його словами, росіяни перетворили Азовське узбережжя на мілітарну зону. Дітей істот везуть на відпочинок до віддалених регіонів РФ, а дорослим пропонують курорти Кавказу. Натомість заманюють на тот відпочивальників з Ростовської, Самарської, Тюменської та Іркутської областей. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.